Литва готова відправити своїх солдатів в Україну для навчання. Про це в коментарі Financial Times заявила прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте. За її словами, є дозвіл парламенту на відправку військ в Україну з метою навчання, про що уряд говорив і раніше. Однак Київ поки що не звертався з відповідним проханням. Шимоніте визнала, що Росія вважатиме це провокацією, але додала, цитую: «Якби ми просто думали про реакцію Росії, то ми не могли б нічого відправляти. Кожного другого тижня ви чуєте, що хтось буде підданий ядерному удару». За словами прем'єр-міністра Литви, Росія посилює атаки на українську цивільну інфраструктуру, зокрема електростанції, школи та лікарні. Росія намагається спровокувати нову хвилю втечі людей з України через відсутність базових комунальних послуг, підкреслила політик. Щодо ядерних навчань, то Шимоніте сумнівається, що зброя буде використана, оскільки радіоактивні опади також потраплять і на Росію. Здебільшого вітри дмуть із заходу на схід, зауважила вона. І 8 травня речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила журналістам, що якщо президент Франції Еммануель Макрон відправить в Україну війська, то росіяни будуть вважати їх законними цілями. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на агентство Reuters. Якщо говорити про деталі, то у лютому, нагадаю, Макрон викликав суперечки, заявивши, що не може виключити розгортання іноземних сухопутних військ в Україні в майбутньому. Французький лідер попередив, що якщо Росія переможе в Україні, то довіра до Європи буде зведена до нуля. Захарова заявила журналістам наступне, цитую: «Характерно, що сам Макрон пояснює цю риторику бажанням створити для Росії якусь стратегічну невизначеність. Мусимо його розчарувати. Для нас ситуація виглядає більш ніж визначеною». Додала вона також наступне, цитую: «Якщо французи з'являться в зоні конфлікту, вони неминуче стануть мішенню для російських збройних сил. Мені здається, що Париж вже має докази цього». Кінець цитати. За словами Захарової, Росія вже бачить зростання кількості французьких громадян серед загиблих в Україні. Напередодні Росія ж викликала посла Франції в Москві, щоб засудити, так би мовити, провокаційну політику Парижа. Бурхливу реакцію Росії викликали заяви французького президента Еммануеля Макрона, який нещодавно поновив обговорення можливості введення іноземних військ в Україну. Франція засудила виклик свого посла до МЗС Росії, заявивши, що Москва використовує тактику залякування. У тимчасово окупованому Джанкої в Криму фіксується нині прибуття великої кількості поранених та ліквідованих окупантів з Херсонського напрямку. Про це повідомляю із посиланням на телеграм-канал партизанського руху «АТЕШ». Цікавий факт. На вокзалі Джанкоя ми помічаємо також масові перевезення поранених та двохсотих з лівого берега окупованої Херсонської області. Крім того, агенти АТЕШ щодня фіксують прибуття нових поїздів з поповненням. Додали партизани наступне, що російське військове керівництво продовжує відправляти мобілізованих на фронт, де ЗСУ їх зустрінуть та поповнять статистику втрат армії Росії. Якщо говорити про втрати Росії в Україні, за даними Генштабу, за добу ЗСУ ліквідували ще 970 російських військових. Таким чином, загальні втрати Росії в особовому складі з початку повномасштабного вторгнення склали вже близько 477 430 солдатів. Також воїни ЗСУ знищили 13 танків, 19 ББМ та 30 артсистем ворога. І сили оборони виявили в районі села Пильна у Харківської області російську ДРГ чисельністю до 10 осіб і змусили її повернутися на територію Росії, завдавши втрат. Про це Укрінформ повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Диверсійно-розвідувальна група противника чисельністю до 10 осіб намагалася проникнути на територію України в районі села Пильна Харківської області. Ворожа ДРГ була вчасно виявлена та по ній був відкритий вогонь на ураження, внаслідок якого противник припинив виконання завдань і, зазнавши втрат, повернувся на суміжну територію Російської Федерації. Речник також зазначив, що впродовж останніх днів противник активізував використання своїх диверсійно-розвідувальних груп саме на Харківському напрямку. І Волошин додав, що сьогодні ДРГ намагалися проникнути на територію України з суміжної території Російської Федерації. Диверсанти були вчасно виявлені, їх намагання зібрати розвіддані успіху не мали.